Друзі, привіт! З вами Макс Дей. Сьогодні я вирішив зібрати свій пульт Pioneer DJM 600. Це вже не перший раз я його розбираю. Щось на мастер-каналі є якісь звуки, тобто замикають, мабуть, контакти, десь тут розбилась колодка тюльпанів і щось дає такий неприємний призвук, фон. На динаміки, на колонки, і вирішив розібрати, подивитися, що там, можливо, що якась пайка відійшла. Вже я познімав ручки, це дуже просто робиться, просто стягуєте, знімаєте. І зараз буду так відверткою розкручувати гвинти, щоб зняти передню панель. Отже, щоб зняти передню панель, треба відкрутити гвинти навколо, тобто по периметру. Тут біля кросфейдера. Сам кросфейдер, до речі, можна не знімати і біля нього гвинти не викручувати. Біля блоку фейдерів також гвинти можна не викручувати. І навіть не потрібно було, я поспішив знімати самі ручки фейдерів. У даному випадку, щоб зняти передню панель, вони нам не заважають. По периметру викручуємо гвинти, перевіряємо. І тут ще по центру самий довгий такий гвинт. Тут вгорі є. І коли вже всі гвинти відкручені, вони дуже легко знімаються. Не потрібно ніяких зусиль зайвих докладати. Якщо воно знімається легенько, значить все відкрутили. Якщо ні, перевіряємо, чи все відкрутили. Оп. Так, ідемо далі. Нам потрібно зняти саму центральну схему, щоб добратися до наших контактів, тих схем, чи як їх назвати, самих контактних колодок на тюльпанах. Щоб не забути, що бажано там зараз будуть шлейфи фоткати, що ми відключаємо. Ось такий має вигляд. Піднімаємо верхню кришку з основною платою і видніються наші підпаяні тюльпанні роз'єми. Що я їх тільки що спробував, в принципі вони в гнізді не розбиті, не так летаються. Я не знаю, що ті присутні мікро такі перешкоди, чого звук інколи гудить. З кабелями начебто в мене все норм. Можливо, поки що нічого не буду їм робити, тому що це дуже багато розбирати. Що я раніше зміняв часто? Я знімав ось цю схему. І часто вилітає у нас кнопка мастеру. Тобто її вже пару раз перепаював. Не особисто, я ніс цю схему, тобто пульс розбирав. Мені в телемайстерні її прості запаювали, поки що окей працює. Вилітало ще в мене на фейдерах, не пам'ятаю на якому, також кнопки Q прослуховування. Ну, само собою, фейдери тут вже всі змінені на оригінальні, тому що вони репіли після того, як я його купив, вже, звісно, не новим. Тепер тут все працює. Одне, що буду спостерігати за цими виходами. Мастер та монітор, особливо мастер, щось інколи щось мене турбував. Ну нічого, а так все окей, все, всі клавіші працюють. Думаю, буду збирати. Ну і ще також хочу сказати, можливо, хто хоче дістатися, щоб змінити свої потенціометри, чи там ті ж кнопки, про які говорив, прослуховування навушників, вони часто розбиваються. Для цього треба дібратися до ось цієї схеми, викрутити тут в нас 1, 2, 3, 4, скільки болтів, вказані стрілками такими білими. Ну і відстібнути ось такі оці запобіжні застіпки. Вони, до речі, мені
принесли більше мороку, чим від ІСУ-3 відкручування болтів. І потім що? Припаяти, якщо вміємо самі, паяльником малої потужності. Якщо ні, краще віднести до професіоналів, щоб ні в якому разі не спалити схему, не спалити або навіть з'єднати декілька доріжок, тому що це буде дуже погано. Прийдеться тоді знову ж таки нести її до перепаювання, для перепаювання до людей, які цим займаються, або якщо спалити схему, то шукати нову схему, якщо не знайдете, більше всього до старих пультів її не знайдете, купувати інший пульт і вже з двох складати один. Якось так, я зараз буду збирати протру, можливо, це трішки дає пил, і поки що буду збирати. До речі, пил зручно чистити з одною щіткою старою, можна такою, але дуже легенько. Нічого не пошкодити, тут на потенціометрах часто збирається. Взагалі, це, мабуть, потенціометри одна з частих поломок, що приходиться міняти це фейдери в пультах. Ну, потенціометри — це також особливо низькочастотна ручка. Кросфейдер, хто користується також. Бува виходить з ладу і приходиться замінювати. Але зручно тому, що фейдери, у нас панелька фейдерів викручується і одразу до них відкривається доступ. Відстібнув шлейф, купив новий фейдер. Звичайно, треба припаяти до схеми і тоді пристібнути шлейф. Так само і кросфейдер. Мінімум, якби, затрат часу зусиль на це потребує. Друзі, що склав, я скрутив і поставив всі ручки на своєму пульті. І ще хотів від себе додати причина. Ну, в мене часто в інших така причина буває в пультах DGM600, DGM500. Ось така є ручка Master Level Add. Регулює рівень гучності, який подається на Master канал. І відповідно вона крутиться відверткою, щоб. Інколи вона портачить, тобто особисто в мене вона на один канал, інколи звук крепить або йде меншої гучності. Що для цього зробити? Просто взяти відвертку і покрутити так його вперед-назад. І все буде окей. Зараз будемо тестити. Тестами я вже підключив. Будемо пробувати. Що ж, бачимо, все працює, все окей. Поки що так точно. І саме перше, що я можу рекомендувати, перевіряємо свої кабелі, щоб вони не хвиталися. Так плотненько все прилягало, були контакти, не хвиталися, все окей було. Саме перше, а тоді вже має сенс, якщо щось не так, крутити ось ту ручку Master Level Add. На щастя, в пультах DGM 700, 800 і старше її немає, є просто перемикач трьох позицій. Ну а тих, тоді вже після цього, якщо щось не налагодиться, розкручуємо і ліземо всередину. Ще зовсім пару слів, де в нас в Україні можна взяти запасні змінні частини, де я брав для пультів, для програвачів, піонер там і не тільки, і такий чудовий сайт і сервіс DJService.com.ua, хай буде на правах реклами, але там
вони і продають змінні запасні частини до діджейської техніки, зокрема Pioneer, там для всіх моделей є практично все, основні змінні запасні частини, і також вони займаються ремонтом, тобто хто з Києва взагалі пощастило, можна під'їхати самому, відремонтують ваш девайс, там програвач, пульт і контролер. Якщо ні, то, наскільки я знаю, навіть можна їм надсилати поштою на ремонт. Ну, я робив ремонт сам, викручував, і що міг ти робив сам, що ні, ніс мені хлопці, які цим займаються, паяли. Це вже на ваш вибір. Окей, дякую за увагу. Peace.